Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Профідер. Мене звати Іван, і сьогодні ми приїхали на річку Дністер у пошуках хижаків. Хочемо половити сьогодні судаків та окунів. Отож, не втрачаємо свій шанс половити перед нерестом, оскільки в нас залишилося не так багато виїздів. Тому погнали! Є у нас покльовочка біля самої лодки. Судак! Перший в сезоні. Тих. Ще й такий непоганий. Ходи сюди. Флюр тоненький, не хочу брати. Взагалі поставив приманку на окуня. Супер, дивіться, друзі, який судак. Бомба. Ще й так легенько взяв за губу. Оп. Оце мордаха. Ну такий. Хороший судак. Думаю, кілограмчик в ньому точно є. Супер. Третя проводка і судак. Думав, що зачепив за сітку. Тому що тут сіток море. І тут, дивлюся, починає піддавлювати. Поняв зразу, що риба. Підтягую, а тут у нас... Такі клекасти. Ну, першого кинемо на куканчик і будемо пробувати ловити далі. Розпочав рибалку ось таким комплектом. Це у нас фінеза, графіт лідер, до 10 грам. Катушечка Rarenium Shimano. Поставив ось такий грузик, 10 грам. І таку приманку. Точно не знаю, як вона називається, того, що дав мені Саня. Тут от... В пачці багато приманок такого кольору, і знаючи, що вона має працювати, я її поставив, третій закид, і є рибка. Ну, пробуємо далі. Так, є в тата покльовочка. Ну, щось таке непогане, да? Серйозний риб. Ага. Я вже готовий його брати цими руками. Ну то нормально. Ого, там хороший судак. Та як під бороду. Цей. Але трусик. Хороший судак. Ні, ну це вже такий полторашка. Якщо у мене десь був кілошник, це вже такий реально більший. Ооо, от такі судаки. Супер, взагалі. Приманочка та сама, яка в мене. Ну, зачетний судак. Переплили на нову точку, напевно вже третю. Поки що покльовок немає, але пробуємо шукати рибку. Піднявся в нас вже трохи вітер. Ну, ми не здаємося, вітер холодний. В руки холодно. Зловили поки що два судачки. Були ще покльовки. Ну, рибку треба шукати. Лодок сьогодні небагато, дивно. Думав, що буде більше. Взагалі мало. Рибаків нема. Хоча погода гарна. Ехолот рибу показує. Вода, як бачите, не дуже чиста. Сюди далі відплили, то така, я б сказав, навіть досить таки мутна. Коли ловив на фідер пару днів тому, відкривав сезон, то водичка була чистіша. Будемо пробувати шукати далі. Рибка підсіла. Навіть б'ється трохи. Не думаю, що крупний, але непоганий риб. Та, ходи сюди!
А, шпеник. Але боровся. Боровся до кінця. О. Ну, от який. Дивіться, яка гарна риба. Жадно клюнув. Оп, давай. Знову ж спрацювала та сама приманка. Пробував інші, на інші покльовок не було. Ну, цього ми, звичайно, що відпустимо. Пішов. От. Вже спіймав 3 риби на цю приманку. Не знаю, чесно, як вона називається, ну такий твістер в нас з таким ребристим тілом. Гарно, дуже себе сьогодні зарекомендував. І на попередніх рибалках, ще коли ми ловили до того, як став лід, на цю приманочку гарно клювали судачки і щучки. Того я вирішив сьогодні також її поставити. І, як можемо бачити, не прогадав. Не прогадав. Так, пробуємо ще. Є в тата покльовка. Не крупний, так? Якийсь шпеник, напевно. У мене той, щоб клюнув, то теж добрий бій давав, але не дуже великий був. Зараз подивимося. Вона дуже шпеника ніби не показує. Ну, такий. Непоганий судак. Хороший, хороший. Ну, це десь такий грам 600, напевно, може і немає. Непоганий судачок. Головне, що... Головне, що живий, здоровий. Так, да, і що клює. І що клює. Все правильно. Хороший судак. Все, наряд. Фух, пішов. Супер. Буду зараз змінювати приманку. Того, що рибка деколи на це дуже добре реагує. На зміну приманки. Поставлю зараз от такого не то рака, не то якусь кракозябру. Пробую на неї. Було в мене тут 2 покльовки біля лодки і попробуємо ту рибку доловити. Може вже на таку кракозябру клюне. Будемо пробувати. О. Все, огонь. Пропливають дерева. Попри дерева пропливає ще море бутилок. І коли весняний рівень води впаде, всі ті бутилки будуть на березі. От коли люди після себе не прибирають це все, лишають на берегах. Весняна вода то все підхоплює і починає нести річкою. Не дуже приємна картина. Важко з цим боротися. Просто потрібно прибирати за собою і по можливості прибирати то, що вже лежить. І тоді все в нас буде чисто. Так, поміняли точку і в тата покльовочка. Що там, окунь? Не знаю, я судак скажу. Так. Хороший чи ні? О, такий.
середній. Та сама приманка, друге місце, все працює. У мене теж була одна покльовочка, але... Ну, непоганий судочок, але ми таких не беремо. Цей піде підростати. Погода нас сьогодні балує і рибка теж. На годиннику в нас вже обід, треба щось поїсти, тому що вже чую, що проголодався, а то голодний, то риби ловити не можу. Маю ще отакий повсякденний набір сухих продуктів, на попередній рибалці я його вже тестив, лишилася в мене ще вечеря, але сьогодні в мене вечеря піде на обід. Подивимося, що нам тут поклали. Так. Ну, все стандартно. Маємо каша перлова з яловичною. Так, маємо галети. От такі дві пачечки по 50 грам. І ще в нас тут є мед. Ого. Ще такого меду я не їв. І, до речі, меду два стіки є. То пише, що мед натуральний. Ми будемо пробувати зараз. Так, є ще в нас тут чай, вологі салфетки. Ну, це нас не цікавить. Фух, ти куди тікаєш? Так, будемо відкривати кашу. Оп. Був би зараз на карася, то ще би попробував приловку на карася. Так, і ти сам, тебе лопати. А тепер мушу їсти сам. Ну, чесно кажучи, приловку я не дуже люблю. Але приловку з м'ясом, з яловичиною піде нормально. Як я казав, можна їсти навіть холодне. Супер. Так, будемо пробувати зараз ще чайок. Попробуємо мед. Натуральний, каша нормально зайшла. З'їв пів баньки і вже їсти не хочу. Так. О. Мед. Пише перший гад. Гатунок, напевно. Я надіюся. Ну, треба ножом. Так ніби нормально меду є. Якісь медведі намальовані. Так. Так, що все файно було. Ну, мед похоже, що дійсно справжній. Супер. Не знаю, мені, наприклад, дуже смачно. З галетом мед – бомба. Можна їсти. Ще один собі намащу. Того що, ні, серйозно, смачно. І зручно так отой мед мастити. О, смакота. Всім смачного.
Є покльовочка в тата. Переплили на нову точку, встали так як треба. І з-під білої рибки в нас знову клюнув. Напевно, що судак-тудак. Нормально давить? Трохи давить. А може за багрів? А може і за багрів. Ну ти по половині тоді теж так нормально судака тягнув. З подачею клюнув. Ось, це щука! Щука, хорош. Бач, я казав, що ця приманка все ловить. О, зійшла. Але була щука. Прикольно. Я тобі казав, що вона ловить все. Бачите, друзі, навіть щука попадає. Супер. Довший час ми шукали рибу. І тут знову ж таки тата клюнуло. У мене поки глухо. Ну, такий шпеник. От вся середина вилізла, прийдеться його забрати. Нічого ми зробити з тим не можемо. От такий судак. Шкода, звичайно, ми таких відпускаємо. Так, в тата знову покльовка. Щось знає. Дрібне, невелике, да? Я пробую міняти приманки, а він ловить на то, що ловиться. Або окунь, або собі. А ні, щось старається вже. Ближче до лодки починає більше давити, да? Угу. Спіши, помаленько підтягуй, бо бач, той вже всю середину викинув. Так. А ну, так, судачок невеликий. Малесенький. От то приманка. Розриває все сьогодні. Все, пішов. Маленьких судочків відпускаємо. Так, в тата знову покльовка. У мене поки що глухо. Не знаю, щось він знає. Щось він знає. Ті проводки, приманки однакові, а... Як? Судак? Ну, нічого. Ну, ми таких не беремо. Пішов підростати. Ух! Супер! Мої експерименти ні до чого не доводять. Треба ставити ту приманку, яка ловить, і все. А я тут пробую, вигадую. Клюнув у нас сточок біля самої лодки. Так. Практично вже підтягував. Оп-оп-оп, є. Невеликий. Опа, є. От такий судак. Приманка. Та сама. Ви вже її добре бачили. Всі судаки сьогодні на неї. Ну, так засікся. Супер, от такий судачок. Не знаю вже який по рахунку. Відпускаємо. Супер, завжди відпускаєте дрібну рибу. Будете відпускати дрібну, буде і велика. Так, є покльовочка у нас. Клюнув біля самої лодки практично. Напевно, невеликий. Але так непогано піддавлює. Та, шпеник такий. Оп. Так, а ну ходи сюди, братику.
Ось такий судочок. Так. Легенько ми тебе відчіпаємо. Ну, от така морда. Невеликий. Проте, напевно, що стандарт таких. З таких менших сьогодні. Уп, тихо. Тихенько. Зараз. Таких нас сьогодні було, напевно, більше 5 штук. Відпускаємо. Ух, пішов. Супер. От така, друзі, в нас сьогодні рибалка. Рибу треба шукати. І боротися до кінця. Отож, друзі, наша рибалка добігла кінця. Будемо вже завершувати, збирати спінги і їхати додому. Зловили ми сьогодні більше десятка судаків, проте з усієї кількості лише було залікових два. Думаю, один близько 1.5 кілограма і 1 кілограмовий. Судачки були невеликі, але, друзі, бій давали дуже класний. Ось приманка сьогоднішня. Практично вся риба була спіймана на неї. Ось така форма. Ще ось в такому кольорі. От. Два кольори, які сьогодні працювали. Ну, більшість риби була спіймана саме на такий колір. Дуже класна приманка, друзі. Я сьогодні перепробував дуже багато різних форм, різних кольорів. Тато ловив на ось цю, і це дало саме більше риби і саме більше покльовок. Тому, якщо вам було цікаво, ставте пальці вверх, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей на рибалках. Пока-пока.